Шановна громадо, сьогодні Україна переживає непрості часи. Ми завжди думали, що боротьба за українську незалежність закінчилася 23 роки тому. Але тепер ми бачимо, що боротьба лише розпочинається. І, на жаль, кращі сини України змушені зі зброєю в руках відстоювати нашу незалежність та виборювати наш суверенітет. У цей складний період усі ми, все українське суспільство, має об'єднати зусилля для перемоги над агресором. Нас підтримують мільйони людей та сотні країн. І ми обов'язково переможемо в цій боротьбі. Україна обов'язково буде суверенна, незалежна та єдина. Слава Україні! Слава її героям!